Здається, за мить пожежа локалізована, більшість боєприпасів врятовано, а жителі прилеглих населених пунктів скоро зможуть повернутися додому. Останні новини з Калинівки, де горіли склади боєприпасів. Покарати винних і посилити охорону стратегічних об'єктів, аби історія не повторилася. Порошенко збирав напередодні воєнний кабінет у фактах подробиці. У зоні АТО без жертв, а Росія тим часом відправила на Донбас 69-й так званий гумконвой. Бізнес на сухофруктах, як пара зі столиці на Черкащині, з нуля створила прибуткову екофарму. Наші хвороби через бідність. Відомий нейрохірург Генрі Марш представив у Києві свою нову книгу, де є розділ про Україну. Восьма 45. Факти продовжують. Інформаційний ранок четверга. Вітаю вас. Наразі пожежа на військових складах у Калинівці локалізована. Є поодинока детонація боєприпасів, немає вогню, але є задимлення. На місці події цілодобово працюють рятувальники. Найближчими днями планують розмінувати прилеглі населені пункти, і евакуйовані люди зможуть повернутися додому. Вже частково відкрили повітряний простір та автомобільний рух. Наш кореспондент Василь Сафянюк працює на місці події. Він з нами зараз наживо. Василю, доброго ранку. Яка зараз ситуація у Калинівці? Чи правда, що вибухи припинилися? Доброго ранку, Анастасія. Скажу так, останніх 15-20 хвилин. Крім того, додам, що справді вже автомобільний рух відкритий. Ми під'їжджали з боку Вінниці. КПП ще працюють, але пропускають уже і місцевих жителів також. Зараз ми на одній з центральних вулиць Калинівки, і ось тут за моєю спиною можете навіть побачити хлібний магазин, і сюди привезли буквально півгодини тому перший хліб, ще гарячий, з хлібзаводу, і вже така черга вишикувалася з людей. Тут приблизно 20-30 людей. Також додам, проїхались вулицями Калинівки, помітили чимало патрулів і Національної гвардії, і поліції. Але загалом ситуація спокійна. І можемо сказати, що це таке зараз місце, де найбільше жителів місцевих зібралося. Купують хліб і навіть розвозять по іншим районам і по іншим вулицям Калинівки, аби там також могли отримати перший хліб за ось цих кілька днів. Пропоную послухати місцевого жителя. У нас ж людей дуже багато. Ми в центрі живемо, і для того, щоб людям було що їсти, нема. Вони сутками вже нема ні їсти, ні пити. То ми хочемо завести, щоб то, щоб менше создавали проблеми, щоб не ходили, щоб було що їсти людям. Це для співробітників чи для людей? Для всіх. Той, хто приходить, щоб був хліб. Тому що хліба просять сутки, сутки хліба нема. От, власне, така ситуація. І останні новини з міста Калинівки. Додам, що зараз тут, в принципі, все спокійно. Настя. Я вам дякую. Це був Василь Сафянюк, наш кореспондент з Калинівки, про ситуацію на військових складах, які напередодні вибухали. Тим часом президент України вимагає від силовиків знайти і притягнути до відповідальності винних у вибухах на військових складах у Калинівці. З відповідною вимогою він звернувся до керівників Генеральної прокуратури, СБУ та Національної поліції під час засідання воєнного кабінету РНБО. Ті напередодні звітували перед главою держави щодо ситуації в Калинівці. Так, за повідомленням Міністерства оборони, на військовому арсеналі ще періодично виникають поодинокі осередки вогню, але їх одразу гасять за допомогою пожежних танків. Тож люди вже незабаром зможуть повертатися до своїх домівок. Ми маємо навчитися захищати наші об'єкти стратегічні від диверсійних груп. Є інші версії, значить, будемо притягати до відповідальності. Ця тенденція складає загрозу для національної безпеки. І я просив би ретельно підготуватися для засідання Ради національної безпеки і оборони, для того, щоб нам було вжити вичерпні заходи в найкоротші терміни, для того, щоб не допустити повторення. А у Києві горів Інститут харчових технологій. Пожежа вирувала напередодні ввечері, спалахнув восьмий поверх будівлі, яка розташована на вулиці Володимирській, 72. Очевидці повідомляють, рятувальники приїхали на місце події протягом 7 хвилин після виклику. За попередню інформацію, врятовано одну людину, літнього професора. Ніхто не постраждав, причин пожежі поки не встановили.
У зоні АТО бойовики за добу 15 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Напередодні ввечері проросійські найманці обстрілювали захисників Авдіївки. На Донецькому напрямку гатили поблизу Пісків і на підступах до Невельського. На Приморському вночі окупанти обстріляли сили АТО у районі Широкиного і Талаківки. На Луганщині ввечері під гранатометний вогонь противника потрапили наші опорні пункти у районі Лобачевого та Станиці Луганської. Наші вояки на передовій відзначають, ворог активно укріплюється. Черговий 69-й так званий гумконвой з Росії перетнув український кордон. Везуть 400 тонн вантажу, але що саме, ніхто не знає. Нашій стороні традиційно не дали оглянути вміст машин. На Донбас вантаж потрапить через неконтрольовані Україною пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган. Там колона роз'єднається і попрямує у різні частини окупованих областей України – Луганську та Донецьку. Ворожі снайпери активізувалися на Донбасі. Є ділянки фронту, де і вдень краще бути максимально обережними. Прилетіти, як кажуть наші бійці, може будь-якої миті. Війна війною, а щоб ефективно працювати, то орудие повинно бути чисте. Це, во-первых, і безпечність, і твоя, і товаришів. Інструктор до війни був ковалем. Тепер і кулеметник, і гранатометник, і командир екіпажу бойової машини піхоти. Каже, піхотинець на війні повинен дружити з будь-якою зброєю. Завжди стараюся тримати його в чистоті, щоб завжди можна було з ним працювати. Отак і живемо. Нині її мало застосовують. На провокації ворога не відповідають. А от взимку бойовики дихали буквально в спину. 30 метрів зимою. Ну, спасло те, що я був не наблюдательним, а лежав на секретці в маск-халаті, наблюдав з секрета. Оце спасло єдине. Я просто побачив, як мимо мене в 10 метрах пройшло дві очереди. І все. Що робив? Що кинув гранату, рожок туди спустив. Терористи, хоч і зрідка стріляють одиночними, на місці не стоять. Під Верхньотурецьким щотижня у них нові позиції. Позиція не нова, постійно копають. Тут навпроти нас, в принципі, в неділю метрів 5 окопів железно є нових. А от під Авдіївкою бойовики вже давно вирили і укріпилися. Тепер в хід пішла важка техніка. Минулої ночі гатив танк, одночасно працювали і гармати бойової машини піхоти. Били з виходу, слышно. Ну і так же само приходи були слышні. Гул техніки був слышен десь в районі 4-6 утра. А який? Ну, колесний і гусеничний. Тобто це може бути танки? Звісно. Тобто вони могли либо підогнати, либо відогнати. Ну, мені здається, що підогнати. Після нічного обстрілу на цих позиціях оглядають руйнування. Во, скати поскидало, щекотурку. Во, знаєш, що там. Щастя. А це прям залетіло? Так, да, це проти нас нього не було. Та одразу ж застерігають. Закриті вогневі позиції вздовж Ясинувацької траси бойовики набудували так, що можуть вгатити і вдень. Давайте діти лучше далі відійдемо, від ріха подальше. Помає ще в будь-якому можуть долетіти. Хоча в світлу пору доби тут частіше полюють зі снайперських гвинтівок. Снайпери роблять. Лучше не вилазити. Була на тому тижні інформація, що було три жінки. Снайпера. Снайпера. Навчені? І були в нас потери. З тієї, ну, хоча з тієї сторони стріляли, вони були потери. Сергій одразу відокремлює. Жінка-снайпер і чоловік-снайпер – це нерівнозначні бойові одиниці. Чоловік і жінка – дві великі різниці. Жінка більше до чоловіка, як жорстокіша. Угу. Бо чоловік може ще подумати, чи стрінити, чи стрінити, а жінка того не думає. Ідеальна місцина для снайперів – це Мар'їнка. Навколо – донецькі терикони, з яких добре проглядаються будь-які закутки міста. От глянули, це діти згадом. А чого? Ну, вони можуть, там може сидіти снайпер. Тому що багато разів оттуда працює снайпер. Тобто з винтовки, як ми називаємо, слонобойка, тобто калібром 12,7. Тобто не проста СВД, а іменно хороша така дальнобойна винтовка. Та поки проти снайперів стоїть погода. На Донбасі сильні вітри, тож точний постріл зробити вкрай важко. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Абдуназаров, «Факти ICTV».
Негайно скасувати вирок лідеру кримсько-татарського народу Ільмі Умарову закликала правозахисна організація «Міжнародна амністія». Нагадаю, російська окупаційна влада Криму призначила йому 2 роки колонії поселення і на 2 роки заборонила займатися громадською діяльністю. Вирок політичний, його мета – залякати критиків російської влади в Криму, вважають захисники. Крім того, покарання небезпечне для Умарова. У нього діагностували хворобу Паркінсона, діабет та ішемічне захворювання. Про це заявив один з адвокатів Микола Полозов. Він упевнений, Умарова відправлять відбувати вирок на територію Росії, можливо, до Сибіру. Група захисників Умарова оскаржуватиме вирок та звертатиметься до Європейського суду з прав людини і Гаазького міжнародного трибуналу. Сьогодні набирає чинності новий український закон про освіту. Приблизно за тиждень, 6 жовтня, міністр освіти Лілія Гриневич та генеральний секретар Ради Європи Турбьєрн Ягланд обговорять документ. Про це заявила сама міністр напередодні після зустрічі з румунським колегою, якому вона також роз'яснювала положення закону, що стосується мовних питань. Вона наголосила, для Києва надзвичайно важливо донести до Євросоюзу свою позицію, а також довести, що Україна новоухваленим документом не порушує міжнародних зобов'язань. Крім того, мовні статті закону передадуть для оцінки Венеціанській комісії. Висновків очікують вже до кінця осені, повідомила напередодні Лілія Гриневич. Нагадаю, сусіди України, Румунія, Угорщина, Польща і Росія виступили проти закону, мовляв, він порушує права нацменшин. Згідно із документом, у старших класах українських шкіл тепер викладатимуть суто українською мовою нацменшин. Діти зможуть слухати уроки лише у початковій школі. На Запоріжжі рятуються від екологічної катастрофи. Напередодні на березі Молочного лиману загинули 20 тисяч голів пеленгасу. Риба помирала, бо виявилася у пастці на мілені. Промоїну між Молочним лиманом і Азовським морем занесло піском. Шлях рибі мали розчистити ще влітку. Держава виділила майже 1,5 мільйона гривень. Тендер виграла миколаївська фірма і навіть авансом отримала 400 тисяч. Однак за роботи так і не взялися. Натомість промоїну розчищають волонтери, бійці ДСНС та Нацгвардії. Нині риба вирвалася в море. Слідчі розпочали 2 кримінальні провадження за розтрату державних коштів та зловживання службовим становищем. У прокуратурі назвали суму збитків 50 мільйонів гривень. Перше кримінальне провадження за фактом порушення та охорони вод, зловживання службовим становищем. І друге кримінальне провадження розпочато сьогодні за фактом розтрати бюджетних коштів при проведенні розчистки з'єднаного каналу. У разі доказів провини вказаних осіб загрожує покарання за статтею 191 Кримінального кодексу України від 5 до 8 років позбавлення волі. Вони проміняли мегаполіс на околицю села і з нуля започаткували прибутковий бізнес. Молода пара Оксана та Ілля переїхали з Києва на Черкащину і тут створили органічну міні-ферму. Займаються сухофруктами, сушать ягоди, овочі, фрукти, навіть дині з кавунами, а ще роблять варення і чай. Все користується попитом, тож гроші господарі мають непогані. У чому секрет, знає Ірина Цимбал. Оксана та Ілля працювали у ресторані для сироїдів в Києві, але мегаполіс виявився затісним для пари. 6 років тому вирішили перебратися в село на Черкащині. Коли приїжджали, все, що було у господарстві – стара хата і яблуневий сад. Нині ж створили власну екоферму. Тут 45 соток малини, 6 соток суниці, кущі чорної смородини. Гордість – власна екосушарня. Подібний проект є в Китаї, але він повністю електризований. Ми ж намагалися в нашому проєкті уйти від електрики. Тобто електрика конкретно тут буде використовуватись лише для вентиляторів. Нагрівання ж температури відбувається або за допомогою сонця, сонячних колекторів, або за допомогою дрів. За один раз тут можна насушити 0,5 тонни овочів чи фруктів. Сушать буквально все, що росте в саду і на городі. Шовковицю, малину, помідори, цукіні, зелень і навіть дині з кавунами. У сушки кавуна 1 до 25, тобто з 25 кілограмів свіжого кавуна виходить кілограм сушеного. І це щось неймовірно смачне, за смаком щось десь схоже на цукерку Карівка. Урожай хороший, не звертаючи на те, що дуже засушливе літо, але малина вродила. Принцип господарювання пари – мінімум втручання в природу, ніякої хімії. З 10 соток малини цьогоріч зібрали 600 кілограмів ягоди. У цій справі відходів немає. Ягоди пішли на варення та пастилу, з листя роблять запашний чай. Ми ферментуємо листя малини і через 3-4 дні ми отримуємо зелений чай з малини. Це насправді дуже смачно, ми його так само продаємо. 40 грам чаю буде коштувати, якщо кілограм у нас, 1000 грамів.
Да, 50 гривень. Окрім власних ягід та фруктів, Оксана та Ілля скуповують для сушіння і сусідські врожаї. З місцевими діляться і секретами господарювання. Бачу, що дуже старанні. Займаються малинкою і так вдалося їм допомогти трошки в зборі малинки цей рік. Да. А так, думаю, в перспективі сам Ілля рекомендував самому, щоб я зайнявся малиною, і навіть для розвернення трохи поділився. Тому хочеться самому спробувати в такій справі себе. Продукцію збувають через інтернет, створили свій сайт. Наприклад, кілограм сушеної малини коштує 500 гривень, пастили з неї – 550 гривень. Баночка малинового варення з цукром – 69 гривень у роздріб, 55 оптом. Органічні сухофрукти, варення і чаї охоче купують переважно українські сім'ї. Рідше магазини, є вже й постійні закордонні покупці. Живучи в селі, ніколи не буде проблем. Не з харчуванням, не з якісною їжею, не зі здоров'ям, ну і тим паче не з фінансами. Тому що як можна жити в селі і мати проблеми з фінансами? Гроші тут уже ростуть. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Нейрохірург зі світовим ім'ям Генрі Марш презентував у Києві свою нову книжку «Ні сонце, ані смерть». Вона про роботу лікаря, про пацієнтів, про помилки і про Україну. У нас Марш побував 25 років тому, провів не одну операцію, був на Майдані. Каже, українці часто хворіють, бо бідні. У столиці напередодні Генрі Марш провів лекцію для студентів-медиків і всіх, хто цікавиться майбутнім галузі охорони здоров'я. Слухала відомого нейрохірурга і наша Анастасія Федченко. Бідність шкідлива для здоров'я. Україна – бідна країна. Люди забагато курять, життя тут складне. Такі, на думку Генрі Марша, головні причини того, що українці часто хворіють. Британський нейрохірург зі світовим ім'ям вперше приїхав у нашу країну 25 років тому. Загалом провів не один десяток операцій, зокрема із вітчизняними фахівцями. Каже, за чверть століття навіть не порахує, скільки разів був в Україні. Радить нашим співвітчизникам вести активний спосіб життя. У свої 67 Марш щоранку пробігає 5 кілометрів. Вчора бігав у Львові, сьогодні в Києві, завтра в Одесі. Однак, каже, не звертатися до лікарів зовсім неможливо. Населення світу стрімко старіє, а хвороба Альцгеймера ніхто, крім нейрохірургів, не лікує. Про хвороби, спілкування з пацієнтами і помилки – його друга книжка «Ні сонце, ані смерть». Є в ній розділ і про Україну, зокрема про видалення в українки пухлини мозку. І про смерть пацієнтки, яку переніс болісно. Книжки Марша – його сповідь. Багато лікарів написали книжки про те, які вони хороші, але небагато пишуть про помилки. Мене часто питали, хіба це не розлякує пацієнтів? Я думаю, пацієнти і так налякані. Парадоксально, але простіше вірити лікареві, який зізнається, що помиляється, аніж тому, хто начебто бездоганний. Про те, як бути чесним із пацієнтами та собою, а ще про розвиток медицини в цілому світі і в Україні, зокрема, Марш розповідає на лекції. Його прийшли послухати понад 200 студентів-медиків, лікарів і тих, хто цікавиться майбутнім галузі охорони здоров'я. Організаторка каже, домовлялася про зустріч зі світилом 1,5 роки і навіть не очікувала, що прийдуть стільки людей. Українські лікарі-початківці хочуть переймати досвід медиків зі світовим ім'ям. Зі сторони пацієнта, зі сторони лікаря, це завжди дуже важкі відносини. І такі книги, їх потрібно читати від людей, які вже пройшли через якісь певні ці етапи, для того, щоб розуміти, як самому чинити в ті чи інші ситуації. Такі люди, як Генрі Марш, вони мотивують знаходити себе, розвиватися, учитися та, можливо, добиватися чогось. Такі лекції для лікарів організатори намагаються проводити щомісяця і сподіваються, що першу презентацію нової книжки про мозок, над якою Марш працює зараз, він проведе саме для українських медиків. Анастасія Федченко, Ігор Шатайло, Факти, ICTV. Пішов із життя Хью Хафнер, засновник чоловічого журналу «Плейбой». Йому був 91 рік. Хафнер помер у своєму маєтку у Лос-Анджелесі. Журналістську кар'єру Хью Хафнер почав у роки Другої світової, працював військовим кореспондентом, потім писав для відомого журналу «Есквайр». Ще студентський задум – видавати журнал для чоловіків – втілив 53-го року. У першому номері були фотографії оголеної Мерлін Монро. Журнал став шалено популярним, приніс Хафнеру і гроші, і славу. Він одружувався тричі, від перших двох
двох шлюбів має 4 дітей з останньою моделлю Крістал Гарріс, яка на 60 років молодше за нього, взяв шлюб 5 років тому. Однак 31-річній вдові з майже 50-мільйонного статку Хефнера не дістанеться ні цента. Такі умови шлюбного контракту. З пластиліну, паперу, дерева і каменю, з усього, що попадає під руку, львів'янин Роман Дзвонковський створює героїв для своїх мультфільмів. Хлопець займається покадровою анімацією. У його портфоліо вже понад 20 роликів, робота Копітка. Наприклад, аби оживити 10-секундний ролик, потрібно зробити щонайменше 200 кадрів. За цікавим процесом спостерігали і наші журналісти. Ну от є робочий стіл, зараз тимчасовий, тому що не поміщаюся в себе в приміщенні. Так от виглядає сцена для анімації. Це коли камера, декорація. Роман Дзвонковський уже третій місяць працює над новим проектом. Це буде анімований пластиліновий кліп на пісню одного з львівських гуртів. Тут і ліхтарі з чарок, барабанна установка з бляшанок, і точні копії музикантів. Згинається руки, ноги, пальці. Ага, навіть пальці згинаються. І рухаються очі, так? Тобто, щоб він кліпав. Тобто це от зроблені окремо повіки. Ще 4 роки тому Роман і подумати не міг, що займеться такою неординарною справою, якби не завдання в університеті. Тоді він і намалював свою першу анімацію – історію про маленький светрик. Повезло, що на квартирі, яку знімав, була стара швейна машинка, я пошив маленького светрика, і от він в мене там потім ожив. І отак от перша була анімація. Технологія роботи не складна. Спочатку Роман вигадує сюжет, потім робить декорації, далі фотографує і монтує анімацію. Та перш ніж зробити фото, потрібно намалювати стрітборд, так звану розкадровку, і, звісно ж, макети героїв. У цьому Роману допомагає його колега. Оленка вивчає міміку та жести майбутніх персонажів і намагається точно їх зобразити. Спочатку малювала, як починала з портретів, а потім стилізувала вже в той стиль, який нам підходив до кліпу. І вже по тих малюнках пробувала виліпити, щоб вони вже були похожі. Аби оживити усього 10 секунд ролика, потрібно зробити щонайменше 200 кадрів. А мультфільми бувають від 16 секунд до 6 хвилин. А ще потрібно кілька копій однакових декорацій. Вони мусять бути різних розмірів для загальних і передніх планів. Є оцей корабель, так? Є от копія менша. Коли Роман робить дитячі мультфільми, зізнається, почувається як маля. Навіть звук машинки передає так, як робив би це маленький хлопчик. Цільова аудиторія – діти, так? Відповідно, ти мусиш сам перетворити в ту ж дитину, зрозуміти, як буде вона бавитись тою іграшкою, як вона буде її озвучити. Поки у Львові немає закладів, де можна навчитися анімації, тож дизайнер періодично організовує курси і майстер-класи для дітей. Марина Пітеляк, Павло Замрій, Факти, ICTV. І далі у фактах огляд вітчизняної преси. Склад боєприпасів калинівці всього в 20 кілометрах від Вінниці називають другим за величиною після військового арсеналу в Балаклії. На площі понад 1000 гектарів зберігалося 188 тисяч тонн боєприпасів, серед яких ракети системи залпового вогню «Смерч», «Ураган» і «Град». Перший вибух почув черговий близько 10-ї вечора. У лічні хвилини арсенал уже нагадував найпотужніший фейерверк. Зариво і розліт снарядів можна було спостерігати з відстані 50 кілометрів, а гуркіт вибухів чули жителі населених пунктів в радіусі сотні. Детальніше читайте в газеті «Факти». Гумористичне шоу «Комік на мільйон» успішно стартувало на телеканалі ICTV. За правилами, учасники повинні довести суворим і прискіпливим суддям, що перед ними універсальний комік, здатний працювати в різних гумористичних жанрах. З кожною програмою конкурси стають складнішими, і гумористів залишається щораз менше. Найталановитіший учасник отримає звання «Комік на мільйон» і головний приз – квартиру в Києві. Про те, як ділили територію та що відбувалося за лаштунками, ведучі шоу Антон Равицький та Максим Лесничий розповіли в журналі «Телегід». Катерина Рудешко, «Факти», ICTV. Ну а зараз Андрій Ковальський розповість вам останні новини спорту. Доброго ранку. Доброго ранку, Настя. Перш за все, мова піде про футбол. Ліга чемпіонів УЄФА поступається місцем Лізі Європи. Сьогодні два українські клуби зіграють матчі другого туру. Відкриє ігровий день Луганська Зоря, яка в іспанському Більбао з'їдеться з місцевим Атлетіком. А слідом за цим Київське Динамо у Белграді запорожніх трибун поміряться силами з місцевим Партизаном.
До Белграда «Динамо» прилетіло з кадровими втратами, але з бажанням перемогти. У Києві залишилися Олег Гусєв та Дімерсі Бокані. Останній травмувався у грі з Вересом. Саме цей поєдинок динамівці намагаються просто забути. Адже втрата очок у тому матчі серйозно вдарила по моральному стану команди. Ну, психологічно розстроїлися. Після гри обідно було, що не виграли, але ми могли ще й проіграти. Ми, мабуть, вже забили і покажемо всі свої кращі качества. Демонструвати найкращу гру футболістам «Динамо» сьогодні доведеться за порожніх трибун. Адже через безлад, який влаштували сербські вболівальники на стадіоні у попередніх раундах кваліфікації, арену дискваліфікували на дві домашні гри «Партизана». І саме тема матчу без глядачів стала чи не ключовою на прес-конференції головного тренера «Динамо» Олександра Хаськевича. В такій атмосфері будь-якому спортсмену участвувати в грі приємніше. А говорити, ну що, ми, говориться, вже... В этом году, в этом сезоне мы уже достаточно игр наиграли без болельщиков. Так что третья игра тут, она ничего в плане эмоциональном не изменит. Поведінка вболівальників – не єдина проблема «Партизана». Ще белградська команда має сумну для себе традицію – пропускати м'ячі на власному полі. Сербській команді не вдається впевнено тримати ворота на замку навіть у внутрішньому чемпіонаті. З шести проведених поєдинків лише раз господарі не пропустили. Чи є це тенденція позитивною для «Динамо», покаже лише сьогоднішня гра. Олександр Якуба, Георгій Жиліч. Факти. ICTV. А напередодні в Лізі чемпіонів фінішували матчі другого туру групового раунду. У восьми поєдинках забили аж 25 голів. Найактивнішим були представники групи «А». Манчестер Юнайтед здобув другу перемогу поспіль. У Москві манкунянці знищили ЦСКА 4-1. Дубль оформив Лукаку ще по м'ячу на рахунку Хітаряна та Мартіаля. А воротар армійця Акінфеєв встановив черговий рекорд. Він пропускає вже у 41-му матчі Ліги чемпіонів поспіль. В іншому поєдинку групи Базель сенсаційно розтрощив Бенфіку 5-0. Двома розгромами відзначився і квартет «Бі». Андерлехт був битий «Селтиком» 3-0, а ПСЖ з таким же рахунком познущався з «Баварії». Я знаю, що тепер мене будуть критикувати. Це нормально, але я все одно не вважаю, що склад «Баварії» був поганим. Нам просто забракло потужності контролювати контратаки ПСЖ. До того ж, у нападі ми виглядали недостатньо небезпечно. Мінімальні виїзні перемоги зафіксовані групі «Сі». Рома здолала «Карабаха», а «Челсі» – «Атлетико» 2-1. І зрештою квартет «Ді». Ювентус впевнено переміг «Олімпіакос» 2-0. Найменше голів побачили в Лісабоні. Барселона перемогла «Спортинг» 1-0. До того ж, єдиний м'яч господарі забили у власні ворота. Але це не завадило каталонцям після двох перемог одноосібно очолити групу «Ді». У Лізі чемпіонів ніколи не буває легко. Спортинг гідний грати в плей-офф, тому він залишається нашим конкурентом. У португальців все попереду. Думаю, у двох наступних матчах на Ювентус чекають нелегкі поєдинки зі Спортингом. Перша тенісна ракетка світу Гарбіні Мугуруза ледь не створила найгучнішу сенсацію тенісного турніру в китайському Ухані. Лідерка посіву, яка в попередньому колі вибила нашу Лесю Цуренко, ледь впоралася з польською кваліфаєркою Магдою Лінет. Полька не виглядала наскладним суперником, вона нині 83-та у світі. До того ж, перший сет віддала майже без бою 2-6. Можливо, саме це й розслабило чемпіонку Вімблдону з Іспанії. Мугуруза сама не щулася, як суперниця розтрощила її в другій партії 6-1. Вирішальний сет перетворився на справжню битву. Дівчата чіплялися за кожен м'яч, але після двох годин дуелі гору таки взяла Мугуруза 6-4. У чвертьфіналі Гарбіні зіграє проти чемпіонки Ролан-Гарос Єлени Остапенко з Латвії. Грає далі Кароліна Пліскова. Третя сіна чешка легко пройшла Ванг Цян з Китаю. 25-річна тенісистка зірок з неба не хапає. У стартовому колі вона вибила 14-ту сіну Слоун Стівенс і намагалася стати першою китайською тенісисткою, яка вийшла до чвертьфіналу турніру в Ухані. Але на шляху стала Пліскова. Кароліна впоралася зі суперницею всього за 50 хвилин 6-2 та 6-1. За місце у півфіналі чешка побореться з Ешлі Барті. Австралійка напередодні вибила з турніру восьму ракетку Агнешку Радванську з Польщі. Китаєць Айур Гіле виграв черговий етап ралі-рейду «Чайна ралі». Спортсмени вже переїхали в пустелю Бодин-Джаран. І найкраще з піщаними дюнами впорався саме китаєць. 376 кілометрів, 265 з яких були заліковими, він проїхав найшвидше. Час переможця – 4 години і 17 хвилин. Після фінішу 30-річний Айур Гіле сяє від щастя. Непрофесійний гонщик зізнався, що більшу частину траси їхав просто слід в слід за чемпіоном Дакар-ралі 2009 року Женелом Девільєрсом. Але південноафриканець просто перед фінішем помилився.
знаходився у навігації, чим і скористався китаєць. У підсумку де Вільєрса обійшов іще один представник Піднебесного – Інган Гзі, який вискочив в лідери загального заліку. А Юргеле тепер другий, а Женель де Вільєрс уже третій. Що ж, і це все про спорт на цю мить. Ну, а наступний випуск фактів не пропустіть о 12:45. Усі новини є на нашому сайті. Адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня. Доброго ранку вам.